Здавалося б, що є такі речі, які ну от просто такі розробити. Так можна лежати собі і читати, можна стояти читати, можна дивитися телевізор і читати. Я це перевіряю вже десь приблизно 3 місяці, коли телевізор має постійно бути увімкнений, бути стеж за новинами, але ще треба щось попри те читати. Але як виявилося, так читання то не є дуже проста річ, і навіть є така нагорода, яка називається читач року. Запрошуємо Тетяна Пилипець, провідний бібліотекар центральної бібліотеки для дітей та юнацтва, переможці конкурсу читач року Анастасія, Ульяна і Аліка. Привіт, привіт, ви сидите посередині. Як приємно, що переможницями все ж таки є дівчата. А ви сюди сідайте. Дівчата читають краще. Я біжу до Тараса. Ні, не краще. Просто дівчата трошки більше вміють виживати в світі читачів. Серйозно, а що таке читач року? Скільки то треба читати? Чи то треба якось читати? Чи то треба гарно вміти то в голос зробити? Ну, що це таке? Що за конкурс? Я з тим конкурсом працюю 10 років, угу. І щороку новий рецепт для читача. Але за 10 років, що існує книгоманія, яка організована форумом видавців громадським об'єднанням, я бачу один єдиний рецепт, який працює щороку. Це тоді, коли діти читають не просто багато, а читають з захопленням і вміють ці прочитані знання використовувати в практиках. От ці дівчата, це дуже добре. Дівчатка, дивіться, там книга Вергілія стоїть. Чи зможете ви прочитати під час нашого інтерв'ю цю книгу? Скільки треба часу на таку? Я зможу. Змогли би? Ви володієте технікою? Технічне це таке читання за час ефіру 12 хвилин. Ні, ну за час програми вже ранок. Так. Але дівчатам, я не думаю, що потрібно таке швидкісне читання. Дівчата, що ваше улюблене? Які жанри читання, улюблені книги, автори? Розповідайте. Давайте, то є переможець 6, 7 і 8 клас. Давайте, 6-го розпочинаємо. З наймолодшою. Анастасія. Фантастика, напевно. Фантастика. Фантастика, то хто? Які от автори? Гаррі Поттер? Ну, Гаррі Поттер, Міла Рудик, Часодії, ну, щось таке. Скільки ти взагалі книжок прочитала за життя? Дуже багато. Більше, ніж стільки, скільки ну, років. Ну, ти ж ведеш, напевно, що якийсь щоденник, де записуєш так, однією з умов конкурсу є я веду, але якщо б я в щоденнику записувала всі книжки, які я прочитала, мені б навіть 10 не хватило. Я тобі куплю пару зошитів, пиши, це треба пам'ятати. Давайте далі, Уляна. Мені улюблені жанри фантастика та історія. Які книжки? Фантастика – це Персі Джексон, історія – це будь Джури. Руць. Добре, українські автори. Рудківські, власне. Рудківські. Українські. Ну, книга фантастична і принесла перемогу, зрештою. Дуже багато вагалась, Уляна, що виносити в фінал міський, бо це було чотирихрівневе сито. Оксана Сайко, новенька та інші історії. Ще у нас є Аліка, тебе що? Аліна. Аліна, боже, вибачте, не прочитала, попрочитала там. Ну, я люблю читати різні підліткові романи, ну, і книгу, яку я презентувала саме на конкурсі «Найкращий читач року», це була моя улюблена книга Барбари Космовської «Буба». Ну, також я полюбляю читати пригодницькі книги, ну, і ось недавно також вийшов технотрилер Макса Кідрука «Бот», він теж мене надзвичайно... Технотрилер? Ну, ми, до речі, хочемо з дівчатами маленький клуб нас, фан-клуб нашого Макса улюбленого, у нього сьогодні день народження. Так. Він, напевно, дивиться прямий ефір, ми його вітаємо. Всі вітаємо. Ми йому напишемо в Фейсбуці, звичайно, ну, Макса ми дуже вітаємо, тому що він змусив дівчаток ось таких читати технотрилери. Це... Чекайте, а як взагалі змусити людину читати технотрилери? Я не хочу, змусити мене. Він харизматичний, і він вміє впливати, коли під час зустрічі, вони бувають часто на зустрічах з письменниками, без цього неможливо приймати участь далі в якихось акціях, які проводить Міжнародний літературний фестиваль, де вони будуть тепер почесними гостями. І коли ти спілкуєшся з автором, який тебе не тільки може підсадити, так би мовити, на свої книги, а взагалі підсадити на читання, це вже процес довготривалий. В мене таке питання, дивіться, зараз час такої інформації звідусіль, ви знаєте, від інтернету, навіть їх, я впевнений, що відірвати дуже важко. Так, попри те, діти встигаючи якось читати, що зараз теж дуже велика рідкість. Як можна за ту годину, яку ти маєш часу, реально читати великий обсяг інформації? Оці техніки швидкочитання, чи вони шкодять, чи можливо це якось навчитися, де вивчилися, зокрема? Мені техніка швидкочитання знадобилася як для роботи, тому що не завжди тексти є, які приносять задоволення. Я думаю, що віці моїх дівчаток, моїх улюблених читачок, напевно, техніки швидкочитання будуть тільки шкодити. Але коли наступає час вивчення підручників, студентський час, ці техніки знадобляться. Воно якимось чином шкодить? Що, ну, воно не дає задоволення. Ти не кайфуєш, коли читаєш. Ти не встигаєш насолоджуватися запахом паперових сторінок. Це як електронна книга, тільки ти читаєш з паперу. І оці таке так зване перехресне або діагональне читання – це виключно для здобуття інформації. Щось на зразок інтернету, поверхнева щитка інформації. Дівчата, що ви отримали? Що перемогли?
вам якісь подарунки давали? За те, що вони краще читають. Тільки що на вході забрали. Так як ми троє, ну це ми, ну, деї ще в певний раз ми довели, що Шевченківський район один з найкрутіших якби в місті. І перші, журі було дуже компетентно, але в кінці нас це просто вразило, тому що всі переможці були в районному етапі Шевченківського району. І шостий, сьомий, восьмий клас стали найкращими читачами міста всі з Шевченківського району. І що отримали? Смартфон фірми «Київстар». Нічого собі! Ну, звичайно, у нас в журі була головна редактор видавництва «Старого Лева», і без книжок не обійшлось. Ну, але дівчата, маючи можливість, ми визначили ще такі переможець симпатії, книги подарували тим, хто був другим забавом. Слухайте, класно. А дівчата, ну, очевидно, що десь є в вашому оточенні хлопці, так? Ну, з якимись хлопцями ви хочете говорити, з якимись не хочете. В тому віці я буду просто це так ставити питання. Хочете говорити, не хочете говорити? Чи захочете говорити з тим хлопцем, який, скажімо, просто там сидить в інтернеті, якісь яблука бавиться, чи... Не читає. Та, не читає, так. Напевно, ні. У вас є свої вимоги, так? Так, мінімум 10 книг в рік. Я, наприклад, мені просто не цікаво спілкуватися з тими, хто не читає. І, в принципі, майже всі мої друзі... Не читають? Ні, навпаки, читають, причому багато. Хлопці теж? Хлопці восьмикласницям теж. Пощастило, в фіналі було два фантастичних фіналісти, Роман і Богдан, ми теж їх вітаємо, вони дивляться зараз. Привіт їм передаємо. Вони благородно поступилися леді юні, але вони були абсолютно... Один з них представляв Оруела в фіналі, і це було фантастично, його презентація книги. От що приємно, тепер дівчата будуть перевіряти на перших побаченнях хлопців ще на книги, які вони читали. Не квіти, а що читав? Читальський щоденник. Будуть читальські щоденники, і тоді будуть обирати собі вже спутника свого життя, розумного. Дуже дякуємо вам, Тетяна Пилипець, провідний бібліотекар Центральної бібліотеки дітей та юнацтва. І наші троє переможців конкурсу – це є Анастасія, Уляна і Аліна. Дуже дякуємо вам. Дякую. Бажаємо надалі дівчатка читати, перемагати і, напевно, добре. І ви зводите щоденники, обов'язково. Навіть якщо багато читаєте. Ви знаєте, ще на годинник уже, майже 9-та година, це означає лише одне. Зараз час подивитися новини від нашого дайджесту.